Одна з найбільш насичених транспортом вулиць Івано-Франківська нарешті матиме свою зупинку. Це вулиця Лепкого. Облаштувати там місце для висадки і прийому пасажирів ухвалила комісія з безпеки руху. В комунальному департаменті кажуть, по цій вулиці проходять більше половини маршрутів громадського транспорту. До того ж, посадовці отримали чимало звернень від мешканців, аби зробити на Лепкого зупинку. Її обіцяють облаштувати вже до кінця листопада. Поставимо відповідні знаки, щоб і намалюємо розмітку. Кишені робити не будемо, тому що там є парковка, і вона дуже так вписується. Тобто замість парковочних місць ми заберемо парковочні місця паралельні і буде нанесена розмітка відповідна, що це буде зупинка. А от щодо інших місць висадки пасажирів, то до кінця року комунальники планують облагородити зупинку поблизу драмтеатру. Встановлять тут електронне табло з розкладом автобусів і тролейбусів. Також триває робота з пошуку меценатів на створення екозупинки на початку Вовчинецької. Загалом, щодо таких місць, то невдовзі вони всі зазнають змін. У середині грудня комунальники будуть розклеювати на них нові графіки руху, адже з 1 січня вступає в дію нова транспортна мережа міста. Аби інформувати мешканців про неї, івано-франківцям в автобусах і тролейбусах роздаватимуть спеціальні брошури. Люди зможуть підійти собі, взяти таку книжечку невеличку, і відповідно там буде надруковано, який був старий маршрут, які будуть нові, як вони будуть їхати, графіки. Тому що у нас будуть не інтервали, які зараз, а буде чітко написано графік, тобто в якій годині, скільки хвилин там можна буде і має прибути той чи інший автобус. Широку кампанію щодо інформування мешканців розгорнуть і в засобах масової інформації, аби після Нового року це не стало для івано-франківців неприємним сюрпризом. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.